встановлення камер автоматичної фіксації, збільшення штрафів за п'яне водіння, кримінальна відповідальність за нетверезу їзду. Покарання за порушення на дорозі ростуть, та українські водії примудряються порушувати і за межами проїжджої частини. В останній тиждень мережа буквально вибухнула кількістю роликів про таких нахаб. Два випадки сталися у Києві. В останній вихідний місяця на пішохідний міст просто посеред людей виїхав бус «Рено». Свідки виклали відео у мережу, і кермувальник на свою адресу одразу отримав добрячу порцію відбірної лайки. Популярний у мережі відеоролик бачили і поліцейські. Порушника знайшли і оштрафували. Буквально за два дні, уже у перший день липня, подібний подвиг повторив водій Нісану. Щоправда, вже на парковому пішохідному мосту на Труханів острів. Відео порушення також виклали у інтернет. Цього їздуна ще розшукують. Утім, номери машини відомі, тож для патрульних це має бути нескладно. Тим часом у Хмельницькому патрульні вже знайшли колегу київських порушників. Рухався чоловік, щоправда, не пішохідним мостом, а пішохідною зоною. При цьому його пасажирка знімала усе це на відео, а пішоходів називала кеглями. А мені так хочеться, розумієте? Гуляємо, 100-метровка не йде до нас, то ми йдемо до 100-метровки. Тікайте, кеглі! Порушника також вирахували і вже оштрафували. Утім, найбільшого галасу наробив житомирський блогер, який сам виклав у мережу відео, на якому його 7-річний племінник керує машиною і їде по трасі зі швидкістю 100 км на годину. Ви бачили, щоб мальчик 7 років смотрів на дорогу, їздив на мерседесі і зі скоростю 100 км в час? Відеоблогер прикрасив надписом «Пишаюся своїм племінником». Ролик перепостила низка пабліків. Його подивилися сотні тисяч людей. Реакція майже усіх одностайна. Дорослі у машині безвідповідальні. А потім стаття «Случилась страшна аварія, помогите, нужно спасти жизнь ребенку». «Хочеш учить, на площадку і катайся, а не по дорогам общего пользования». Чесно, дивишся на це все і розумієш, зомбі-апокаліпсис почався. В багатьох людей таке відчуття, що мозок вже з'їли. Коли немає відповідальності за свої дії, зароджується відчуття безкарності. Будемо надіяти, що автор відео відповість за свої дії. Багато хто з коментаторів говорив про кримінальну відповідальність для дорослих, про позбавлення водійських прав. Утім, експерти кажуть, як не моторошно виглядає відео, дорослому світить лише покарання за порушення правил перевезення дітей. Штраф за це 510 гривень. І теоретично покарання за керування машиною без прав, тим паче, що це дитина. Тут дорослому штраф світить до 8,5 тисяч гривень. Місцеві поліцейські відео бачили, утім, офіційних коментарів щодо покарання блогера поки не дають.